Торти та тістечка, пиріжки та вареники – всі ці смаколики – справа рук учнів вищого професійного училища номер 4. Так вони готувались до щорічного ярмарку «Щедра і гостинна наша Україна». Традиційною стравою таких ярмарків є борщ. Сьогодні на святі представлено 6 його різновидів. Борщ український з пампушками, борщ чернігівський, борщ кіровоградський. І кожен має свої особливості рецептури. Охочих скуштувати головної національної страви чимало. Зізнаються, цікаво, як же смакує український борщ з незвичними для нього інгредієнтами. В цьому борщі особливо, бо тут є баклажани. Я перший раз їм такий борщ і смак такий кисленький, дуже смачний. Неподалік розгорнулась польова кухня. Тут готують смажену картоплю, шашлик та рибну юшку. За неї відповідає другокурсник Віктор Соловіцький. Каже, рецепт успадкував від бабусі. Ну, найголовніше вистріл та в кінці – це або затушити полівці, або кинути півложки попілу, з дров, яких кипіла юшка. А для чого? Ну, це дає такий смак. Природної юшки, вона якось набагато смачніша. А от і перші дегустатори. Є морквочка, є картошечка, дуже смачна рибка. Справжня українська юшка, така до пуття. Усі страви на ярмарку платні. Ціни на них прораховували майбутні бухгалтери, які навчаються у закладі. Якщо це продукт власного виробництва, тоді ми зрівнювали, скільки стоїть хліб, скільки стоїть ковбаса, скільки стоїть огірочок, ми все додавали. Скільки на сума виходила, ми ділились на кілька штук, і це була ціна, от, допустимо, вона стоїла 5 гривень бутерброд, а ми ставили її в 2,50, аби в нас це купували. Вже п'ятий рік осінній ярмарок у 4-му училищі влаштовують на свято Покрови. Вдруге воно співпадає із Днем захисника України. Тож, окрім навчального, в цьому є ще й виховний момент. Сьогодні дуже багато ми говоримо про національно-патріотичне виховання, але якщо не буде відчуття практичної участі в цих дійствах, це буде марна трата часу. І дійсно, в кінцевому варіанті є відчуття тої єдиної нашої нації, єдиного народу, нашої незалежної вільної України. Гроші, виручені на ярмарку, витратять на благодійність. Частину направлять на допомогу дітям з неповних та малозабезпечених родин, які навчаються в училищі, іншу – на потреби бійців АТО. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».